Члени Центральної виборчої комісії під час засідання підтримали норму закону, яка забороняє проведення виборів, призначених на 23 грудня в областях. В спортивному комплексі плавальних басейнів «Водолій» розпочався чемпіонат України зі стрибків у воду серед дітей до 11 років. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також наш YouTube та фейс-канал. Доброго ранку! Члени Центральної виборчої комісії під час засідання підтримали норму закону, яка забороняє проведення виборів депутатів сільських, селищних, міських рад, призначені на 23 грудня в областях, де введено воєнний стан. За проголосувало 12 чоловік. Я спеціально на початку сказала, що дія статті 19 про заборону не потребує будь-яких рішень, вона пряма. Вона означає заборону, вибори не скасовуються, вони заборонені в силу прямої норми закону, яка про це встановлена. Оскільки воєнний стан, на нашу думку, більшості комісії, введено саме в цих 10 областях, то саме ці 10 області підпадають під заборону. Взагалі я не бачу великих проблем, тобто на даний момент дійсно згідно з законом, згідно зі статті 19, на території, де оголошено воєнний стан, не проводяться вибори будь-якого рівня, але, якщо казати, це вибори в ОТГ, це є місцеві вибори, тому як тільки військовий стан закінчиться, я вважаю, що Центральна виборча комісія ще раз збереться і повторно їх призначити, і я вважаю, що вони не будуть відкладені кудись у довгий ящик. Громади жили до цього якось, ну. Просто об'єднання, скажімо так, перенесеться, може, на 3, може, на 4 місяці. В цьому великої проблеми я не бачу. І до спортивних подій. В спортивному комплексі плавальних басейнів «Водолій» розпочався чемпіонат України зі стрибків у воду серед дітей до 11 років. Участь беруть спортсмени з 9 областей України. Головний суддя змагань Олена Безрукова говорить, Миколаїв щороку приймає чемпіонат України зі стрибків у воду у різних вікових категоріях. Таким чином ми розвиваємо, популяризуємо наш вид спорту у Миколаєві і загалом в Україні. Ми дуже раді, що нам випала така можливість проводити цей чемпіонат України у нас в Миколаєві. Після церемонії відкриття – 20 хвилин тренування. Протягом чемпіонату спортсмени змагатимуться у стрибках з метрового та триметрового трамплінів, а також з п'ятиметрової вишки. У перший день юнаки виконували стрибки з найбільшої висоти. Олена Безрукова розповідає, незважаючи на вік, спортсменам до снаги виконувати складні елементи навіть з п'ятиметрової висоти. Зараз рівень стрибків дуже підвищився, якби маленькі дітки виконують складні стрибки. У боротьбі за перемогу усіх випередив 11-річний Кирило Болюх з Києва. Для мене це велика честь виступати на таких змаганнях. Так, я очікував, я знав, що я виграю. Але я засмутився через те, що я поганенько стрибав. Срібло виграв ще один киянин – Кирило Азаров. Третє призове місце виборов – Максим Мірза з Миколаєва. Спортсмен говорить, виступив не на 100% своїх можливостей. Деякі стрибки виходили, деякі – ні. Ну і стрибки, звичайно, легкого класу, вони, звичайно, виходили. Складні – таке. Загалом участь у чемпіонаті зі стрибків у воду беруть 84 спортсмени. Змагання триватимуть 3 дні. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.